Загинув син відомого бізнесмена і політика Геннадія Корбана. Про таке повідомили ряд засобів масової інформації, посилаючись на свої джерела. Про зникнення підлітка стало відомо напередодні. За попередніми даними, 16-річний Лев Корбан разом з однокласницею поїхали кататися на багі. Незабаром квадроцикл із тілами двох школярів вивели на дні річки на Дніпропетровщині. Ймовірно, вони хотіли проїхати мостом, але перекинулися і не змогли вибратися з води, бо були пристебнутими. Сам Геннадій Корбан інформацію поки що не підтвердив. Утім, у соцмережах свої співчуття сім'ї Корбана висловили українські політики та радник голови МВС Зоріан Шкіряк. У поліції за даними фактом відкрили кримінальне провадження.